Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, наш гість, єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло. Владико, хочемо дізнатися, яка загалом є ситуація зараз на теренах, де знаходиться, де діє Харківсько-Запорізька дієцезія. Слава Ісусу Христу! Вітаю Навіть. всіх! В нашій Харківсько-Запорізькій дієцезії вже 8 років триває війна, тому що Донецьк, Луганськ – це наша дієцезія. Тобто ми маємо цю проблему війни вже досить давно. І тепер тільки поширилась ця жахлива війна на іншій території. То, що ми знаємо з різних інформаційних джерел, бо Харків – це наша дієцезія, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Токмак, ці наші парафії тут на сході, і Краматорськ, Слов'янськ. Вони переживають дуже тепер важкий час. І ситуація дуже складна, тому що деякі території вже давно ми не можемо обслуговувати. Треба нам нагадати, що в Луганську священник римо-католицький не міг відправляти службу вже більше півтора року, 2 роки вже. Очікуємо на дозвіл. Тобто наша церква відчуває цей великий дискомфорт в служінні людям, які очікують на священника, а його не пускають. Не тільки цього конкретного, а зовсім. Не, влада Луганська не відповідала на всі запитання і прохання наші, щоб міг будь-який священник римсько-католицької церкви поїхати і відправити літургію, посповідати людей. А тепер ця ситуація ще більш жахлива, тому що Маріуполь є майже знищений, також постраждав наш храм, так що священники були змушені виїхати. В Бердянську також священника нема, і також в інших місцевостях дуже складна ситуація, тому що в окупованій території поки що не може приїхати священник, тому що є дуже небезпечний час. Так що ситуація складна в усій нашій дієцезії. Владико Яне, ми знаємо, згідно статистики, у Харківсько-Запорізькій дієцезії діяло 42 релігійні громади. Відповідно, яка зараз є статистика? Яка ситуація більш детально в Горлівці, Слов'янську? Ви за Маріуполь сказали, в Єнакієво, Бердянську, Краматорську? Ці місцевості, ті міста, які ви назвали, вони тепер є в дуже складному положенні. Отець, який обслуговував, тепер він допомагає отцям капуцинам в Кам'янське, це був колись Дніпродзержинськ, і він в міру своїх можливостей також навідається на ці території, але там йдуть бої, і тому не є тепер можливе вести так зване регулярне душпастирство. Тобто, по можливості, отець Віктор, маючи контакт з людьми, старається десь там під'їхати, посповідати, але вже такого, як було до 24 лютого, вже нема, що він міг поїхати на ці парафії, відправити людям літургію. Тобто статистично не дам вам відповіді, тому що вже міняється кожен день, не тільки кожен день, а кожну годину, і ця моя інформація могла б бути недокладною, але можу сказати, що дуже зменшилась територія, на якій можемо служити вільно, і не маємо можливості контактувати з нашими парафіянами,
по тій території, на якій до початку війни, тепер до 24 лютого була можливість. Владико Яне, скажіть, будь ласка, які втрати несе Харківсько-Запорізька дієцезія, власне, в контексті війни? Чи ще всі храми у розпорядженні дієцезії? Чи немає, скажімо так, переслідувань певних, репресій певних? Який взагалі моральний стан зараз на тих територіях, де дуже-дуже складно? Пошкоджений храм в Маріуполі, дім з капліцею, і також пошкоджена курія єпархіальна в Харкові, але це більш детально мав би розповісти єпископ Павел. І також священники не постраждали, але не можуть вільно їхати в свої міста, де раніше вони служили. Тобто дуже тепер маємо проблему в цьому, щоб протерти шлях, дорогу до цих парафій, в яких наші отці служили літургію. Вони всі цілі, здорові, але дуже переживають, що їхні деякі люди ще залишилися в цих парафіях окупованих, і де йде обстріл, але вони не можуть туди в'їхати, тому що є загроза смерті. І чекаємо, коли і закінчиться війна, молимося, щоб повернулася вся територія, не тільки та, яку забрали окупанти останні тижні, але також з 14-го року, щоб Донбас, Донецьк, Луганськ і Крим повернувся, тому що це все на цій території є дуже багато католіків, двох обрядів, але і римських католіків, латинського обряду є дуже багато, і вони там тривають, вони мають надію, щоб повернуться священник і знову буде можливість йти на службу, відсвяткувати свята. Маємо з деякими з них контакт через телефон, через інтернет, і вони дуже чекають на те, що ця війна не буде довго тривати. Владико Яне, може, ви мали нагоду роздумувати над цією ситуацією війни? Можливо, ви сформулювали для себе, так, певні якісь закономірності, певні якісь закони, певні якісь формули і уроки, які може винести Україна, і не тільки Україна, з цієї ситуації, з цієї війни? Думаю, що багато чого зміниться в світі, не тільки в Україні, а в усьому світі, що ця війна, вона дуже жахлива, дуже багато жертв, не знаємо, скільки ще буде жертв, скільки людей загине. Молимося, щоб це закінчилося якнайшвидше, але ми знаємо, що ця війна йде за цивілізацію, нову цивілізацію любові, правди, цивілізацію відродження християнства. І тому я думаю, що після цієї війни платимо за це тепер таку величезну ціну, що після цієї війни все буде по-іншому. І Україна буде іншою, і Росія буде іншою. Тобто там будуть величезні зміни в Росії на всіх рівнях, у всіх сферах. Церква буде по-іншому виглядати, екуменізм буде по-іншому виглядати, тому що Москва паралізувала все, також процес екуменізму, також процес об'єднання християн, він стояв на місці. Тому що Москва вистроїла все так під себе, і деякі східні церкви оглядалися дуже міцно на реакцію Москви. Навіть візьмемо календар. Я думаю, що якби Москва не блокувала, то вже давно всі церкви перейшли би на календар григоріанський, ми б святкували всі разом. А так то всі дивилися на Москву і говорили,
Або люди не хочуть, люди не хочуть переходити. Люди то хочуть якраз, люди просять, що треба вже переходити на спільний календар. Але визволить нас ця війна, визволить всіх тих, які десь там одне око завжди мали скероване на реакцію Москви, також на православ'я московське. Тобто все буде по-іншому. Також і політика міжнародна, вона увійде на новий рівень, дуже високий. Тому що також і політика міжнародна була спаралізована багато років позиції Москви. Москва хитро розіграла всі карти і тому сьогодні так важко нам добитися, щоб німці і Франція, і інші країни закрили небо, щоб наші хлопці могли швидше перемогти. Це все пов'язане з Москвою. Тому ця війна йде за визволення нас від багатьох справ, які були заблоковані дуже сильно. Це буде визволення величезне в багатьох сферах життя, і політика, і економіка, і духовний світ. Тому що хоча церква не є в політиці, але політика діє на церкву. От навіть приклад, є війна, і вже з 14-го року дуже важко було працювати в Луганську, в Донецьку. Це також політика хоче прижати церкву. Тепер буде визволення, і церква буде дихати легше, і екуменізм буде інший. І всі сфери життя нашого будуть відновлені, в нових категоріях ми будемо жити. Тому ця війна така жахлива, тому що іде боротьба за дуже важливі справи. Треба за великі справи треба платити велику ціну. І Україна, щоб світові потім було легше, тепер складає жертву на вівтарі. І та жертва в цей пасхальний час має дійсно вимір такий дуже-дуже глибокий і високий. Тому що Господь готовив нашу Україну до цього дуже довгий час. Так багато українців побувало в Меджугор'ї. І тепер то, до чого наша нація була приготована, тепер ми це переживаємо. І Україна гарно, відважно реалізує Божий план визволення світу від усякого зла. Щиро дякуємо вам, Владико, за таке ґрунтовне, цікаве і обнадіюче інтерв'ю. Оптимістичні, за ці оптимістичні прогнози і побажання ваші. Дякую. Дякуємо. Дякую, нехай Господь благословить нашу Україну, всіх нас, на ці свята, які наближаються, щоб ця Голгофа України перейшла в пасхальну радість нашого народу і всього світу. Дякуємо. Слава Ісусу Дякую. Христу. Навіки слава Богу. З Богом. З Богом. З Богом. З Богом.